Сегодня последний день регистрации в ВНО для абитуриентов из Крыма. О намерении пройти тесты во второй дополнительной сессии необходимо заявить сегодня до полуночи. Кроме этого, есть второй упрощенный вариант вступления без сдачи ВНО, но в этом случае абитуриенту можно выбрать только 12 вузов Украины. Также для крымчан разработали видеоинструкцию о том, как можно получить украинское образование. Кроме этого, подробную информацию можно найти на сайте Министерства образования Украины во вкладке для жителей Донбасса и Крыма. Зарахування випускників цих вступників з Криму мають обов'язково в межах квот виділених навчальних закладів на місця державного замовлення. Як тільки ми створюємо гарні можливості безперешкодно отримувати освіту, тоді це запорука того, що ми матимемо українців там. А це дуже важливо з точки зору деокупації. Спрощена процедура без здачі ЗНО. З 1 липня особисто подайте до освітніх центрів Крим Україна заяву, освітню декларацію та свідоцтво про народження, незалежно від віку. Складіть ДПА з української мови та історії України. Отримайте довідку уповноваженої школи. Довідка дійсна 3 місяці. Її необхідно замінити на атестат свідоцтво. Подайте документи для вступу до 24 липня та складіть один вступний іспит. Прийом документів для професійно-технічних навчальних закладів до 31 серпня. Друзі, не зупиняйтесь перед своєю метою. Україна чекає на вас.